Вітаю вас в ефірі телеканалу «Ритм» підсумковий випуск новин. У студії я, Зоряна Жильчук. 17 мільйонів на ремонт доріг і 1 мільйон на підтримку футбольного клубу «Верес». Дозвіл на оренду землі для скандального «Ріверсайду». Звинувачення депутата Анатолія Чугуєвця про тиск на нього з боку прокуратури. Так пройшла чергова сесія Рівнеради. Які рішення ще підтримали міські обранці – далі у сюжеті. Друге пленарне засідання 52-ї сесії Рівнеради розпочалося з пікету. Під стіни будівлі прийшли працівники будинку побуту, які вимагали, щоб власнику ринку «Моріон» Вадиму Павлюку не продовжували оренду. Мовляв, за роки стан будівлі погіршився. Криша протікає, конкретно протікає. Ніяких затрат він на ремонт цієї криші не вкладає. В підвальному приміщенні, там, де знаходиться бомбоубежище, вода точно попадала в це бомбоубежище. На сьогоднішній день води вже по пояс, там вже плавательний басейн. Термін договору оренди закінчився ще 15 травня, тому міська влада вирішила повернути будинок у комунальну власність. Але пан Павлюк віддавати будинок побуту, в якому має майже 60 суборендарів, не хоче. Відтак депутат Рівнеради Станіслав Рязанов запропонував створити комісію і продати це приміщення. З проханням орендувати землю на сесію знову прийшли мешканці Ріверсайду. Вони сплатили понад мільйон штраф та пообіцяли облаштувати набережну та вулицю Небесної Сотні, колишня Кіквідзе. Була проведена перевірка безпосередньо будівництва за добровільним листом ЗОВ «Хлібпром». Згідно цієї перевірки були встановлені певні зауваження і на основі цього ТОВ «Хлібпром» проплатив на сьогоднішній день 1 200 000 гривень штрафу. Проте, що вони виконують для міста Рівне комплекс робіт по благоустрою набережною, де конкретно вказано берегоукріплення, кількість метрів, встановлення паркових лав, влаштування декоративних доріжок, встановлення паркових ліхтарів тощо. Врешті депутати підтримали жителів Ріверсайду і надали землю в оренду товариству «Хлібпром». Ще одні мешканці прийшли на сесію поділитися своїми проблемами. Цього разу з району Басового кута. Вони переживають, щоб землю мікрорайону не передали бійцям АТО. За словами Володимира, жителя району, ділянки, про які ходять такі чутки, використовуються суто для ведення господарства, а для будівництва житла вони не підходять. Що та земля практично не придатна під забудову, тому що там є дуже низько ґрунтові води. І немає комунікацій, і ті, будемо говорити, струмки, які раніше там були з чистою водою, зараз це є просто стічні канави. І якщо там ще провести якусь забудову, це просто буде екологічна катастрофа Басового кута. На що міський голова Рівного Володимир Хомко заявив, що поки він очолює місто, городи у мешканців ніхто не забере. З другої спроби депутати Рівнеради таки прийняли рішення щодо змін до програми облаштування багатоквартирних будинків сучасними засобами обліку і регулювання води та теплової енергії в місті. Тобто відтепер рівняни зможуть собі встановити як автоматичний лічильник, так і механічний. Цього разу рішення підтримали 39 міських обранців. Крім того, депутати Рівнеради підтримали рішення про припинення права постійного користування земельною ділянкою на вулиці Замковій, 34 та передачу її в оренду. Тобто на 25 років віддали її в суборенду спортивній громадській організації Рівненська обласна федерація футболу. Також депутати виділили 1 мільйон гривень з бюджету на підтримку футбольної команди «Верес». Якщо нічого в державі не буде, якихось катаклізмів і формування бюджету не зміниться, то ми з закінченням в цьому році основних таких об'єктів, які в нас витягують кошти, наступному році зможемо за рік-два зробити ремонт стадіону. Це буде реально. Також під час обговорення питання про зміни до міського бюджету на поточний рік депутатів Рівнеради обурив той факт, що вони знову повинні виділяти 17 мільйонів гривень на ремонт доріг міста. Хоча це прерогатива обласної ради. Ще 100 тисяч гривень виділили на дошку шани героїв Небесної Сотні та учасників АТО. Її мають перенести на білборд біля Свято-Воскресенського собору. Тим більше, що за словами міського голови, власниця цих білбордів погодилася віддати їх безкоштовно. Тому дошку пам'яті планують встановити до Дня Незалежності. Зоряна Жильчук, Олексій Самойлов у ритмі подій. В одному з медичних закладів Рівного виявили хабарника. Порушницею стала 58-річна жінка, викладач коледжу, яку затримали за хабарем у розмірі 1700 доларів. Яке покарання чекає на корупціонерку? Дивіться у наступному сюжеті. У Рівному розпочалася вступна кампанія. Секретар приймальної комісії Рівненського державного медичного коледжу своє сприяння за вступ до закладу оцінила у 1700 доларів.
22 липня працівники управління протидії злочинності у сфері економіки ОМВС України в Рівненській області затримали відповідального секретаря приймальної комісії одного з навчальних закладів Рівного відразу після отримання неправомірної вигоди у сумі 1700 доларів США. Як інформує прес-служба УМВС, 58-річна викладач отримала гроші за сприяння у зарахуванні абітурієнта на спеціальність «Лікувальна справа» державної форми навчання. Випадок, який відразу набрав розголосу по всій області, прокоментував і начальник управління освіти і науки Рівненської облдержадміністрації Григорій Таргонський. Якщо я не помиляюсь, по тому закладу, який ви назвали, у нас не так давно був також прикрий інцидент, де одного з викладачів за заліки чи за щось там інше також було затримано, скажімо. Як би то не було, це прикрий факт. Позиція управління освіти і науки в даному питанні вкрай категорична. Ми підтримували і будемо підтримувати всі способи боротьби проти таких людей, тому що так не повинно бути. У соцмережах та інтернет-форумах користувачі активно коментують не лише цей інцидент, а й вже встановлену таксу у медколеджі за екзамени та заліки. Сесію безкоштовно здати неможливо, але якщо вчиш, то сесія обійдеться до 1000, а не вчиш, то набагато більше. Когда уже компетентные органы займутся этим так называемым учебным заведением? Больше, чем машиной по выкачиванию денег, его язык не поворачивается назвать. То в долі з преподавателями, те не платят. У мене дві родички вже поступили. Одна на фармацію за 2000 доларів, інша за 1500 на медсестру. От така у нас боротьба з корупцією. За законодавством України, а саме за статтею 368 Кримінального кодексу України за хабарництво, людину може чекати штраф, конфіскація майна, позбавлення волі чи права обіймати певні посади. У справі з викладачем-хабарником триває досудове розслідування. Встановлюються усі деталі обставин події, перевіряється будь-яка інформація, яка надходила раніше, чи не причетна жінка до вчинення в минулому подібних правопорушень. За фактом неправомірної вигоди правоохоронцями відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Тетяна Іващук, у ритмі подій. Хабарництво в нашій державі, як не прикро говорити, стало нормою життя. І більшість українців не уявляють вирішення того чи іншого питання, не вручивши каву, шоколадку, коньяк чи в гіршому випадку кругленьку суму. Які ж сфери рівняни вважають найкорупційнішими, дізнавалися журналісти телеканалу «Ритм». Мало не щодня з'являються новини про те, що затримано хабарника в різних сферах – в освіті, в медицині, в правоохоронних органах. Та все ж, в якій сфері найбільш розвинене хабарництво? Саме таке запитання ми вирішили сьогодні задати нашим рівнянам. У всій державній. У всіх державних? Так. Взагалі. Де державна структура, там найбільше. Ну, в принципі, я думаю, медицина. Ну, в принципі, дуже взагалі в державній сфері, звичайно, що вона присутня. У всіх сферах, особливо в навчанні, в педагогічних інститутах, інститутах та в будь-яких інститутах. Хоч і тестування, на все одно подобається. Казначейство, банківська сфера, все, що зв'язане з фінансовими потоками, там і найбільше. Сказати, якщо образно, система прогнила наскрізь. От і все. Скрізь. Прокуратура, міліція. Медицина. Того, що всі беруть медики, гроші. Є така російська поговорка – даром лічиться, лічиться даром. Знаєте? У всіх сферах, оце відповідь, у всіх сферах. Коли вже бачите, вже в науці, в освіті є, то я думала, тут вже нема оце ЗМО. Думаю, це все чесно, але оказується, і чесності тут нема. Так що кругом, у всіх сферах. Я думаю, в судах. В медицині так само. Та в всіх сферах. І в суддійстві. І ну, ще що цього можна сказати. Ну, всьому у нас хабарництво. Всьому хабарництво. Ми почули думку рівнян з приводу цієї проблеми. Та, на жаль, наше опитування нічого не вирішує. Потрібно просто пам'ятати, що честість нашої держави у наших руках. Марина Гречка, Ілона Якимюк у ритмі подій. Навколо тендерних закупівель для державних закладів існує багато запитань. Не виключенням стала і Рівненська поліклініка номер 2. Чи відбувається тендер чесно та прозоро, дізнавалася наша журналістка Тетяна Іващук.
Наскільки прозоро та відкрито відбуваються тендерні закупівлі? Чи є що приховувати чиновникам та держслужбовцям від громадськості та журналістів? Верховна Рада України постійно намагається вдосконалити систему прозорості проведення тендерів відповідними законопроектами. Журналісти телеканалу «Ритм» вирішили поцікавитися, як цей процес відбувається у Рівному. Тендер на закупівлю легкового автомобіля для поліклініки номер 2 не відбувся. Цю ствердну репліку дав головний лікар закладу, він же й голова тендерного комітету Олег Шрам. Ми чекали і не дочекались подання пропозицій. Ні одна фірма не подала нам заявку на участь в тендері. За його словами, це вже не перший провалений тендер. До цього схожа ситуація була із закупівлею бензину. Проте тендер на закупівлю наркотичних засобів, який відбувся цього ж дня, завершився успішно. Переможцем стала фірма «Рівнефармація». Наразі медичний заклад нагально потребує легкового автомобіля спеціального призначення. Приблизна сума автівки становитиме від 250 до 270 тисяч гривень та 15 тисяч комплектуючи до неї – аптечка, термосумки та всі ті речі, які допомагатимуть медикам надавати невідкладну допомогу. Ми маємо зараз автомобіль «Газель», старий автомобіль, який більше стоїть, ніж їздить. Справа в тому, що ті кошти, які виділяються на спеціалізовані автомобілі по типу «Газель», «Газель» випускається в Росії. Ми з Росією не ведемо торгів. Автомобіль «Рено» ми не маємо стільки коштів, а ми маємо всього-навсього до 300 тисяч. Окрім журналістів, зустріч, на якій мали відкрити тендерні пропозиції щодо закупівлі авто, відвідав і співкоординатор громадської ініціативи «За чесний тендер» Святослав Клічук. Активісти моніторять державні закупівлі, які проводяться в місті Рівному та області. Чому тендер на закупівлю автомобіля для поліклініки номер 2 не відбувся? Святослав Клічук вбачає у такому результаті відповідні причини. На мою думку, організатори, ця поліклініка, не виконала деякі умови закону. Зокрема, не було надіслано, за словами одного з членів тендерного комітету, не було надіслано трьом фірмам пропозиції, вони відіслали тільки двом. А на сайті вісника державних закупівель не було оприлюднено документації. Власне, якщо фірма би захотіла дізнатися, що можна продати, який автомобіль, такої інформації там не було. Вони написали конкретну марку, що вважається, в принципі, дискримінацією потенційних учасників. Аргументують тим, що за такі кошти тільки марка там ЗАЗ, Віда, Седан. Насправді, це штучне обмеження, яке потрібно зняти, поширити якомога більше інформації, і, можливо, тоді фірми, які захочуть продати, і дешевше захочуть продати, знайдуться. За кілька місяців торги мають відбутися повторно. Активіст сподівається, що озвучені зауваження будуть враховані, та майбутній тендер відбудеться успішно. Тетяна Іващук, Валерій Гарматюк у «Ритмі подій». Цього тижня нардеп з Рівненщини побив відомого журналіста Олексія Дурнєва, а Генеральна прокуратура просить зняти з нього депутатську недоторканність. Хто з нардепів замішаний у скандальному побитті, знає Ярослава Зятик. Прокуратура України передала до Верховної Ради подання про дозвіл на зняття депутатської недоторканності і арешт одного з депутатів коаліції. Про це повідомив генпрокурор Віктор Шокін на брифінгу у вівторок. Я підписав і вніс подання до Верховної Ради. Воно вже там. Про притягнення до кримінальної відповідальності, затримання та арешт одного з депутатів, члена провладної коаліції. Щоб ви зрозуміли, що не тільки будуть притягнуті будь-які депутати із коаліції. Ніякої політики, тільки закон. Шокін відмовився називати прізвище депутата, однак пізніше стало відомо, що депутатом, з якого прокуратура просить зняти депутатську недоторканність, є член фракції Радикальної партії, рівнянин Андрій Лозовий. Трохи згодом Олег Ляшко у соціальній мережі підтвердив, що йдеться саме про Лозового. З Андрієм Лозовим ми зідзвонитися не змогли, оскільки у той час він давав прес-конференцію. Тому дану ситуацію нам прокоментувала його мама та голова Рівненської обласної організації Радикальної партії України Оксана Лозова. Викликано тим, що збиралися підписи за відставку генерального прокурора. Ми бачили з вами зовсім недавно, коли під час відпустки генерального прокурора молоді заступники Каськів, Сверліс,
вони боролися з свавіллям. І вони хотіли подолати корупцію, принаймні почати. Це не може бути за один крок. Це має бути системна боротьба. І тут же на цих людей, які займалися цією справою, в тому числі слідчого, були завершені кримінальні справи. Тут же Лозовий Андрій Сергійович збирав підписи за відставку генерального прокурора Шокіна. Назбирав 104. Враховуючи сьогоднішню ситуацію, я думаю, що наступного разу буде 150. Радикальну партію не залякати, Лозового не залякати, він готовий на будь-які ці. Але якщо виникнуть проблеми, то ми подивимося, хто скоріше піде. Пізніше стало відомо, що одразу після брифінгу депутати від радикальної партії Ігор Мосійчук і Андрій Лозовий поїхали у Чернігів, де побили скандального журналіста і кандидата у депутати по 205-му округу Олексія Дурнєва, який очікував на прес-конференцію Олега Ляшка. У свою чергу блогер і товариш Дурнєва Олександр Барабошко, який був на місці інциденту, теж постраждав під час бійки. Йому вибили зуб. Крім того, Барабошко додав, що під час бійки постраждав ще один кандидат – Василь Крутчак. У нього розбите обличчя і підозра на перелом ребра та струс мозку. Ярослав Азятик у ритмі подій. З липня місяця вступив у силу новий порядок спрощення оформлення житлових субсидій. Відтепер кожен рівнянин, який буде заповнювати декларацію, не зобов'язаний записувати цифри доходів. Що ще потрібно знати про житлові субсидії, розповість Ярослав Азятик. З сьогоднішнього дня вступає у силу спрощений порядок житлових субсидій. Тепер заповнити заяву та декларацію про доходи буде легше. Зокрема, дана система дозволяє вказувати не суму доходів, а його вид. Ніяких цифр вказувати не треба, адже органи соцзахисту отримуватимуть інформацію безпосередньо від Державної фіскальної служби і Пенсійного фонду України. Таке рішення пов'язане з тим, що люди на сьогодні не готові правильно задекларувати свої доходи. З цим проблеми в процесі призначення субсидії, тому що якщо раніше ми говорили про декларативний принцип призначення субсидії, що ми брали доходи в декларації, призначали по них, а потім брали інформацію з фіскальної служби, пенсійного фонду і з інших установ і робили перерахунок призначеної субсидії. На сьогодні вже є взаємодія з фіскальною службою, тим самим пенсійним фондом, фондами соціального страхування. І всі доходи ми отримуємо від них, тому людям вже тепер не треба буде декларувати. Крім того, за словами головного спеціаліста відділу соціальних виплат Наталії Момоток, також надана можливість призначати субсидію за бажанням громадян згідно з доходів не за попередній календарний рік, а за попередні 3 місяці, а для пенсіонерів – за останній місяць. Також врегульовано питання визначення доходу фізичних осіб-підприємців, для платників єдиного податку встановлені мінімальні доходи. Для першої категорії осіб, які знаходяться на єдиному податку, буде включатися дохід на рівні мінімальної заробітної плати, прожиткового мінімуму для осіб працездатного віку 1218 гривень. Для другої категорії єдиноподатчиків це буде 2 прожиткових мінімуми для осіб працездатного віку, це 2436 гривень. І для третьої категорії це буде 3654 гривні. Враховується за кожен місяць, який включається до обрахунку. За словами Наталії Момоток, надано право управлінням соцзахисту встановлювати субсидійний склад осіб, які зазначені в декларації у разі, якщо вчасно не надійшла інформація про склад зареєстрованих у житлових приміщеннях облич. Внаслідок таких спрощень відповідає необхідність штрафувати людей за помилки при заповненні декларацій. Людина, якщо неправильно декларує доходи, вони в подвійному розмірі повертали субсидії. На сьогодні просто знятий подвійний розмір. Тобто людина, якщо їй було надміру перераховано субсидії, вона все одно мусить їх повернути, але вже не в подвійному розмірі, а просто в тому, який отримала. Окрім того, прийнято рішення не включати до сукупного доходу громадян для призначення субсидій окремих видів доходів, зокрема благодійної допомоги, одноразової допомоги, яка надається урядом або органами місцевої влади, доходів військовослужбовців, які беруть участь в антитерористичній операції. За словами спеціаліста, до 1 вересня кожна родина отримає у свої поштові скриньки вже нові бланки декларацій і нових заяв на отримання субсидій. Хоча можна використовувати і старі бланки заяв, суму доходів вказувати не потрібно, лише вид. Ярослав Азятик, Ілона Якимюк у ритмі подій.
Мікропроекти громад представили на Рівненщині. Вони стали частиною спільної ініціативи Європейського Союзу та програми розвитку ООН. На засіданні учасники продемонстрували 19 ідей, втілення яких очікується найближчим часом. Що це за ідеї, розповість Ілона Якимюк. Громадські організації з усієї області представили мікропроекти громад. Це відбулося в рамках реалізації проекту «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Кошти на реалізацію даних ідей виділялися як з районного бюджету, так і з обласного. Виділення та розподіл цих коштів відбувалися відповідно до кількості та потреби проєктів, які представив кожен активний в даному сегменті район. До прикладу, Дубенський район висунув на розгляд 4 мікропроекти, і відповідно за ними в бюджеті зарезервована сума дотацій 62,5 тисячі гривень. Видатки між проектами розподіляють самі райони. На даному етапі було представлено 19 мікропроєктів з 8 районів – Дубенського, Млинівського, Володимирецького, Березнівського, Демидівського, Острозького, Костопільського та Корицького. Спільною рисою для багатьох ініціатив є впровадження ідей енергоефективності. Наприклад, одним з проєктів, що представляє Дубенський район, є ініціатива громадської організації «Екосмига», направлена на впровадження енергозберігаючих заходів в Смиській загальноосвітній школі шляхом заміни вікон на металопластикові. Міняємо мини всі, вікна на самий найбільший проєкт. Тільки 85 літ міняємо. Ми збирали збори ще раз громадою, тому що вирішили міняти вікна тільки в класних кімнатах. Тому що часто треба купуватися про діду. А коридори, такі приміщення, як спортзал, ще далі. В селі Княгинин Дубенського району основною метою проекту є капітальний ремонт Княгининської амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Саме приміщення збудоване в 1989 році і на даному етапі має задовільний стан. В рамках полегшення мікропроекту планується замінити усі вікна, приміщення це у кількості 40 штук, та двері у кількості 5 штук на енергозберігаючі. Планується відновлення внутрішніх туалетів та забезпечення гарячого водопостачання. Встановлення нагрівальних керамічних плит та заміна ламп прожарювання на сучасні енергозберігаючі. На даному етапі йде активна праця над розробкою та реалізацією проєктів, що стануть першим кроком до об'єднаного європейського суспільства. Ілона Якимюк, Олексій Самойлов. У ритмі подій. Комп'ютерні курси у Рівному можуть пройти і люди пенсійного віку. Навчання проводиться в обласній науковій бібліотеці, а курс триває 2 місяці і є абсолютно безкоштовним. Чого саме навчають рівненських пенсіонерів, дізнавалася Тетяна Іващук. Вчитися ніколи не пізно. 75-річна пенсіонерка Лідія Шевчук закінчила комп'ютерні курси та урочисто отримує відповідний диплом. Маючи 40-річний досвід викладання в університеті, жінка лише на пенсії почала робити перші кроки у вивченні комп'ютера. Адже саме в цей період з'являється багато вільного часу та стільки ж бажання та енергії зайняти себе чимось корисним. Так як вже у мене вік старший, я хотіла вивчити комп'ютер, комп'ютерну технологію. Тому я записалась на ці курси, щоб добре, досконало вивчити комп'ютер, щоб йти в ногу з молоддю і вміти спілкуватись по скайпу, тому що це зараз дуже модно і дуже актуально. Навчально-тренінговий центр розпочав свою роботу у 2010 році при обласній науковій бібліотеці. За цей час освоїти базові знання в користуванні комп'ютером вдалося вже кільком сотням рівненських пенсіонерів. У програмі курсу, який триває близько 2 місяців і є абсолютно безкоштовним, вивчення програмного пакету Word, створення та використання електронної скриньки, орієнтування в інтернет-просторі, реєстрація в скайпі та соцмережах. За словами одного з тренерів Ірини Усович, курси по вивченню комп'ютера користується надзвичайною популярністю. Я можу навіть сказати, що це, мабуть, найпопулярніша послуга нашої бібліотеки. Тому що от станом на сьогоднішній день, на кінець липня, у нас сформувалася черга на ці курси на січень місяць 2016 року. Це зважаючи на те, що у нас працює 3 тренери. Тобто ми набираємо в місяць 30 чоловік. Валентин Брусницов – ще один випускник навчально-тренінгового центру. Будівельник із 50-річним стажем після виходу на пенсію вирішив, що інтернет для нього – це широке поле для діяльності та здобуття нових знань. Брати із життя сповна та не поступатися у цьому молодим. Валентин Брусницов вже наповну користується соцмережами. Хоч повільно, але впевнено шукає в інтернеті потрібну інформацію. Чоловік жартує, що теорію вже засвоїв, але комп'ютерної практики ще малувато. Зараз ми
не професіонали, якщо мене візьмуть на роботу на комп'ютер, то виженуть на другий день, тому що ще треба практика велика. Зареєструвались, де хочеш, навіть в однокласниках. Працювати з такою категорією населення на перший погляд надзвичайно важко. Проте тренер Ірина Усович, яка вже має неабиякий досвід у цій справі, вважає, що це зовсім не складно. Якщо ставитися до літніх людей з терпінням та витримкою, то результати можуть перевершити усі очікування. Коли я бачу, як люди, яким за 70 років, вони більше орієнтуються в інтернеті, в цих комп'ютерних технологіях після нашого курсу, ніж деякі користувачі нашого центру, яким там по 20 років. Ось тому я з впевненістю можу сказати, що вчитися ніколи не пізно. Середній вік користувача інтернетом у світі – 33 роки. Але в останній час кількість користувачів, яким за 60, зростає майже на 50% щороку. Як бачимо, рівненські пенсіонери не відстають від світових тенденцій та стрімко поповнюють когорту комп'ютерних юзерів. Тетяна Іващук, Олексій Самойлов у «Ритмі подій». Телеканал «Ритм» не стоїть і осторонь благодійності. Всіх небайдужих просимо допомогти маленькому хлопчику. Деталі ви зможете дізнатися у наступному сюжеті. 9-річний Іван Євчук народився із вадою сечовидільної системи. Через хворобу у хлопчика розпочалися проблеми з нирками, які не справляються з переробкою шлаків, і організм сам себе отруює. Попали в реанімацію, звідти там пролежали спочатку в нефрології, потім в урології, і звідти нас відправили в Інститут урології в Києві. Там уже зробили операцію січення клапанів на задній уретрі. Професор Сеймівський зробив. І зразу після тої операції стало наростати креатинін, сечовина, ці шлаки, які отруюють, і вже виставили нам ниркову недостатність. І сказали мені з того часу, що це незворотній процес, він буде, що вже тоді мені сказали, що потрібна буде пересадка нирки. Прооперувати малюка погодилася білоруська клініка. Проте рахунок, а це 60 тисяч доларів, непосильний для простої сім'ї. Таких грошей у батьків немає. Уся надія на добрих людей. Тож всіх, кому не байдужа доля маленького сонячного хлопчика, батьки просять відгукнутися і зробити хорошу справу – врятувати життя Івана Євчука. Білорусія погодилася нам зробити пересадку після того, як ми їм покажемо чек, що у нас вже є або переведемо на клініку 60 тисяч доларів, і тільки після того вони нас ставлять на чергу. Батьки Іванка сподіваються на допомогу небайдужих. Телефони для отримання додаткової інформації ви бачите на своїх екранах. Гроші можна переказувати на картку Приватбанку. Її номер 5168 74 20 1943 9060. Одержувач Оксана Євчук. Призначення платежу – благодійний внесок. У мене все. А далі слухайте кримінальні новини з Вікторією Бондар. Побачимось уже наступного тижня. Дякую, Зоряно. До вашої уваги кримінальні новини на телеканалі «Ритм». В студії для вас працює Вікторія Бондар. У Рівному збройний напад на валютника. Це трапилося зранку по вулиці Вербова. Чоловік наразі перебуває в лікарні. Медики запевняють, що його життю нічого не загрожує. Подробиці інциденту дивіться далі у сюжеті. У Рівному серед білого дня знову стрілянина. По вулиці Вербовій близько 8 години ранку невідомий озброєний пістолетом напав на чоловіка в дворі будинку, коли той виходив із під'їзду. Свідки чули з десяток пострілів. Правоохоронці негайно виїхали на місце події та встановили, що невідомий здійснив кілька пострілів в 48-річного рівнянина, який якраз виходив зі своєї квартири. Чоловік з численними вогнепальними пораненнями зараз у лікарні. Чоловік отримав поранення в голову та грудну клітку. Наразі медики йому проводять оперативне втручання. Відомо, що злочинець використав травматичну зброю. На місці події працює слідчо-оперативна група та експерти. Встановлюються всі обставини та особи, які можуть бути причетними до цього інциденту. Окрім того, вдалося
вдалося з'ясувати, що 48-річний потерпілий займався незаконними операціями з валютою, однак він, у свою чергу, від співпраці зі слідством відмовляється. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті 187 Кримінального кодексу України «Розбій». Зловмиснику загрожує кримінальна відповідальність у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Вікторія Бондар, Валерій Гарматюк. У ритмі подій. Застілля між двома мешканцями села Плоска Дубенського району закінчилося вбивством. Під час сварки 60-річний чоловік кілька разів вдарив дерев'яним стільцем по голові свого односельчанина. Наступного дня місцевий фельдшер констатував смерть. Більше про подію далі у сюжеті. Пенсіонер забив односельчанина стільцем. Трагедія трапилась у селі Плоска, що в Дубенському районі. Напередодні увечері 60-річний пенсіонер випивав у будинку свого односельця. Однак застілля для одного з них закінчилося трагічно. В ході розпиття алкогольних напоїв між ними виник конфлікт на ґрунті раптово виниклих особистих неприязних відносин, в ході якого потерпілий наніс один удар кулаком в обличчя господарю, а останній, взявши дерев'яний стілець, наніс йому кілька ударів в голову. Ним. На цьому бійка припинилась та чоловіки пішли спати. Втім, вже вранці господар виявив свого гостя мертвим та викликав медиків. На тілі чоловіка виявлені численні забої голови. От тіло відправлено в морг для проведення судово-медичної експертизи, яка і визначить причину смерті чоловіка. За фактом умисного нанесення тяжких тілесних ушкоджень, що спричинили смерть потерпілого, відкрито кримінальне провадження. Наразі зловмисник перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Чоловіку загрожує кримінальна відповідальність у виді позбавлення волі на строк від 7 до 10 років. Вікторія Бондар, Валерій Гарматюк. У ритмі подій. Правоохоронці віднайшли чималу кількість бурштину. Під час обшуку у мешканця селища міського типу Володимирець міліціонери вилучили 57 кілограмів сонячного каміння. Детальніше про подію у наступному сюжеті. 22 липня співробітники управління карного розшуку УМВС України в Рівненській області під час санкціонованого обшуку в господарстві 28-річного жителя Володимирця вилучили 57 кілограмів бурштину. Зазначені заходи правоохоронці проводили у межах раніше відкритого кримінального провадження за фактом вчинення розбійного нападу, коли на початку липня цього року троє невідомих осіб у масках вдерлися до будинку 58-річного жителя села Кідри Володимирецького району та погрожують йому зброю нанесли тілесні ушкодження. Провівши низку оперативно-розшукових заходів, правоохоронці встановили осіб зловмисників. У ході перевірки злочинних зв'язків підозрюваних правоохоронці встановили, що 28-річний житель Володимирця займається незаконною діяльністю з дорогоцінним камінням. Під час обшуку слідчі вилучили 57 кілограмів бурштину сирцю. За фактом придбання, отримання, зберігання чи збуту майна, отриманого злочинним шляхом, відкрито кримінальне провадження за статтею 198 Кримінального кодексу України. Наразі триває досудове розслідування. Тетяна Іващук, у ритмі подій. У Рівному викрили ще один підпільний гральний бізнес. Азартний заклад виявили працівники управління протидії злочинності у сфері економіки УМВС України в Рівненській області. Як проводилися слідчі дії, дивіться у сюжеті. У Рівному правоохоронці викрили заклад, у якому займались азартними іграми. Як з'ясувалося, він працював цілодобово. Там чергували адміністратори та охоронці. Опитані особи, які знаходились всередині цього приміщення, підтвердили факт надання послуг грального бізнесу. Слідча оперативна група Рівненського міського відділу провела огляд місця події, в ході якого вилучила 35 одиниць комп'ютерної техніки та 2 платіжні термінали. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті 203 Кримінального кодексу України «Зайняття гральним бізнесом». Санкція цієї статті передбачає кримінальну відповідальність у вигляді штрафу розміром від 160 до 680 тисяч гривень з конфіскацією грального обладнання. Наразі за даним фактом розпочато досудове розслідування. Вікторія Бондар, Валерій Гарматюк. У ритмі подій. Наразі це всі кримінальні новини. Я передаю слово нашому спортивному журналісту Віктору Терещуку. Залишайтесь разом з нами на телеканалі «Ритм». Вітаю вас, шановні телеглядачі, в ефірі підсумкові спортивні новини. У студії для вас працюю я, Віктор Терещук.
Відбулися повторні півфінальні матчі Кубку Рівненської області з футболу. Як проходили матчі, відповіді дивіться далі у сюжеті. У минулі вихідні відбулися повторні півфінальні матчі Кубку Рівненської області з футболу. На чотирьох команди забили аж 11 м'ячів. На жаль, інтриги як в одному, так і в іншому матчі не було. У ворота господарів влетіло по 5 голів. У Млинові господарі поля, які здобули сенсаційну нічию в першій грі на виїзді з футбольним клубом Малинськ, не спромоглися повторити подвиг на власному полі. Вже на 5-й, а згодом на 15-й хвилинах малинці вели 2-0. На початку другого тайму перша атака гостей завершилася голом, і питання про переможця були остаточно знято. Незважаючи на те, що лідер атак господарів Сергій Вишневський відіграв один гол, до фінального свистка господарі пропустили ще двічі. Тож остаточний рахунок матчу 1-5, і футбольний клуб «Малинськ» вийшов у фінал Кубку Рівненської області з футболу. Паралельно в Радивилові проходив матч між місцевим «Соколом» та Оржівським «Одеком». Мало хто вірив, що «Сокіл» зможе відігратися на власному полі після виїзних 4-1, але надія помирала останньою. Щоправда, вмерла вона дуже швидко. Вже після першого тайму гості перемагали 3-0, а до кінця матчу ще двічі забили у ворота «Сокола». У підсумку 5-0 на користь «Одека». Отож, у фіналі Кубку Рівненської області з футболу 2015 зустрінуться володарі цього трофею останніх двох років. «Одек» у 2014-му та футбольний клуб «Малинськ» у 2013-му відповідно. Гра відбудеться 23 серпня у Рівному на стадіоні «Авангард». Віктор Терещук, у ритмі подій. Рівненський «Верес» представив комплекти форми, в яких буде грати у чемпіонаті. Домашньою стане червона форма. На виїзді ж хлопці будуть грати у чорній. На прес-конференції також було представлено генерального спонсора. Хто ним буде, дивіться далі у сюжеті. У середу 22 липня відроджений рівненський «Верес» пише нову сторінку в своїй історії, зігравши перший офіційний матч за останні 5 років. Суперником рівнян у попередньому етапі Кубку України буде київський «Арсенал», який також після невеликої перерви повернув собі статус професійного клубу. На перший матч головний тренер Олег Лутков везе з собою 19 гравців. Про це він заявив на прес-конференції, яка була організована керівництвом клубу. Є досвідчені гравці, але є дуже молоді амбітні футболісти, які правильно сказали, футбольного клубу. Це їх трамплин. Наш тренерського штабу, це наше ім'я як тренерів. Ми дозволимо собі, щоб не виконати цю задачу. На прес-конференції також відбулася презентація форми, в якій буде грати футбольний клуб «Верес». Домашніми для команди будуть червоні кольори. На виїзді ж форма буде чорного кольору. Окрім того, керівництво клубу підписало контракт із генеральним спонсором. Ним стала торгова марка «Лімо», яка вже має відношення до футболу, красуючись на футболках представника прем'єр-ліги футбольного клубу «Карпати». Не забули журналісти запитати про тренувальну базу для футбольного клубу «Верес». За словами президента Рівненської обласної федерації футболу Олексія Хахльова, дане питання вирішується, і вже скоро у команди з'явиться місце для тренувань. У нас сьогодні починається процес інфраструктурний. Ми говоримо, що в перспективі у футбольного клубу «Верес» з'явиться база. Ми зараз ведемо переговори з однією із, скажімо так, спортивних організацій, яка готова надати таку базу за 1 гривню в рік для футбольного клубу «Верес», але не хочемо розкривати наперед всі секрети. Однак поки питання про базу не вирішене, гравці будуть проводити свої тренування на стадіонах обласних та місцевих команд. Віктор Терещук, у ритмі подій. Рівненський «Верес» після п'ятирічної перерви зіграв перший офіційний матч. Суперником рівнян на стадії попереднього етапу Кубку України став київський «Арсенал». Як проходив матч, дивіться далі у сюжеті. Відкривати сезон 2015-2016 відродженому «Вересу» припало матчем попереднього етапу Кубку України проти київського «Арсеналу». Розпочався матч із розвідки. Обидві команди раз по раз пробували на міцність захист одна одної. На початку першого тайму як рівняни, так і кияни мали непогані нагоди, аби забити. Проте, напевно, цьому завадило хвилювання притаманне старту сезону. А згодом фортуна посміхнулася канонірам. Після обрізки «Вереса» у центрі поля гравець «Арсеналу»
перехопив м'яч, пройшов по правому фланзі та прострілив у штрафний майданчик, де знайшов руку капітана Вереса. Арбітер матчу без коливань вказав на 11-метрову позначку. Пенальті вдало виконав футболіст Арсеналу Володимир Тимченко. До кінця тайму футболісти Вереса мали кілька непоганих нагод, аби змінити ситуацію. Проте забити так і не вдалося. У другому таймі Арсенал намагався утримати рахунок, часто нав'язуючи боротьбу в центрі поля, таким чином не дозволяючи створити щось небезпечне біля власних воріт. На 68-й хвилині Верес отримав право на штрафний. Виконувати стандарт взявся Богдан Скотський, але удар не досяг потрібної мети. Надалі футболісти київської команди вправно переводили гру у спокійне русло. Наприкінці матчу гравці Вереса спробували створити щось схоже на останній штурм. В останній атаці у штрафному майданчику суперника на подачу кутового прибіг голкіпер рівнян Ігор Нагірний. Але попри всі намагання, змінити рахунок на табло нашим футболістам так і не вдалося. У підсумку 1-0 на користь Арсеналу. Я працюю тут всього лише менше тижня. Футболісти з'їжджаються буквально день-два, ми збираємо. Ніяких збору не буде. Ми зараз відіграємо час 3 дні до 26, потім буде тижневий цикл. Будемо за рахунок таких тренувальних занять, збирати. Я не скажу, что команда выиграла 2 месяца. Они не понимают друг друга. Мы вытерпели Арсенал. Во всяком случае, судороги нас не сводили. Мы сейчас активно работаем на трансферном рынке. И у нас есть все условия, чтобы мы приглашали действительно хороших футболистов. Благо руководство клуба делает все для того, чтобы команда существовала в отличных условиях. Наступний свій матч футбольний клуб «Верес» проведе на виїзді уже найближчої неділі, 26 липня. Це буде матч першого туру другої ліги чемпіонату України. Суперником рівнян буде «Скала» з міста Стрій Львівської області. Віктор Терещук у ритмі подій. Це всі новини на сьогодні. У студії для вас працював Віктор Терещук. Живіть у ритмі спорту.